Кількаметрова прірва утворилась на березі Тарасви зовсім нещодавно. Під час грудневої повені рівень води у ріці стрімко піднявся. Саме тоді паводкова хвиля і забрала частину берега. Біля 70 метрів дамби повністю зруйновано. Як такої нема, залишився лише берег, який річка постійно підмиває. І біля 80 метрів є вище руйнація часткова дамби. Якщо рівень річки підніметься хоча б на 2 метри, то може бути підтоплено більше як 50 дворогосподарств, які ми бачимо униз від нас. В кількох десятках метрів від ріки починаються земельні ділянки селян. За ними стоять будинки. Люди хвилюються, адже вода може прийти раптово та забрати у них усе. Були великі дощі, і сніг, і дамбу змило. І чим далі, тим її миє. І ми все всі боїмо тут, що вона піде далі на хати. Усі маємо огороди, картошку садимо. І боїмося, коли повінь, усі ще боять. Якщо не зробити тепер, вона чим далі, тим більше увеличується. І треба буде більше коштів. Тепер, наприклад, є кулька, 70 метрів, а на весну може бути 100 і так далі. Керівництво району разом з водниками обстежили територію. Перш за все вирішили відвести русло ріки подалі від зруйнованої дамби. Цей острівець весь зняти, розширити русло річки і захистити оцей прорив. Однак це ситуацію не вирішить. До проблеми потрібно підійти більш глобально. Наступний крок потрібно зробити проект даної ділянки прориву. Тобто проєкту кошторисну документацію, і ми будемо бачити, яка ціна цього питання. Ну, а ціна цього питання буде вимірюватися вже в мільйон. Для створення проєктно-кошторисної документації залучать фахівців і будуть подавати на конкурс до Фонду регіонального розвитку. До того ж часу, сподіваються, зможуть відвести русло ріки і захистити село хоча б тимчасово.